Ось така є моделька гоночного автомобіля Lotus. Вона виконана з металу. Звісно, пластмаса є. Така дуже класна моделька. Відкриваються дверцята. Є дзеркала заднього виду. Дуже реалістично. Це китайська машинка, але зроблена дуже якісно. На момент зйомки відео коштує 85 гривень. Можна наводити задні колеса, і машинка сама їздить. Можна робити справжні гонки. Якщо у вас декілька таких машин буде. Дуже гарні отакі от диски. Вона дуже класно виглядає, як їде. Як справжня. Сидіння всередині.